Шановні колеги, дорогі друзі, дозвольте мені від імені колективу обласної філармонії імені Миколи Леонтовича привітати вас з нашим професійним святом. Найкращі побажання, які можуть бути як колеги, я хотів би передати і ветеранам культури. У нас багато велика армія відданих любимій справі працівників висококваліфікованих митців. Я хотів би побажати в новому ювілейному, двічі ювілейному році, в рік 90-річчя області і 85-річчя філармонії, наших гарних зустрічей, наших щирих творчих звітів і вашої високої оцінки. Щастя вам! Шановні колеги, дозвольте мені від імені Вінницької обласної філармонії, від академічного ансамблю пісні і танців «Поділля» привітати вас всіх і нас всіх з нашим професійним святом. Здоров'я всім, наснаги, творчих успіхів, нових творчих проєктів. І йти тільки вперед, не зважаючи ні на що. Шановні колеги, вітаю усіх вас, хто піснею і танцем, красним словом і виробами народної творчості робить цей світ яскравим, квітучим і добрим. Тож нехай у цей день саме життя аплодує вам і дарує вам квіти любові і щастя, визнання і успіху. Шановні колеги, від імені Академічного камерного оркестру «Аркада» та Симфонічного оркестру «Філармонії» вітаю всіх з Днем працівника культури. Бажаю одного всім нам – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, щоб нарешті ми дожили до тих часів, коли не треба буде носити маски і робити собі різні щеплення. За світле майбутнє!